Доброго дня! Сьогодні 29 грудня, з вами у студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах. Дайджест новорічних казок. Завершився перший навчальний семестр та настали довгоочікувані зимові канікули. Контрольні та заліки вже позаду, а підсумком першого семестру стали новорічні театральні постановки учнів та вчителів колегіуму. До вашої уваги новорічний дайджест казок нашого закладу. Першими на сцені актового залу виступали учні початкових класів. А зараз зустрічайте учнів першого А-класу. Казкою новорічні вітання казкових героїв. Класний керівник Семенюк Наталя Дем'янівна. Привіт! А ти хто? А я зайчик. А я Голубого. З Новим роком, любі друзі! Ми вас всіх вітаємо. І найкращу році нового бажаємо. Свята, може, дива дим не статись, бо зима до нас прийшла і казку всім нам принесла. А учні першого Б класу приготували казку «Рукавичка на новий лад». Класний керівник – ткач Ольга Сергіївна. Яка гарна в нас ялинка, краще нашої нема. Ти прийшла до нас у гості зелена і струнка. По стежинці я стрибаю і хатиночку шукаю. Яке диво бачу я, буде хатка, це моя. Ква-ква. Рукавичку пуй. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я діжак, їзачок, в мене сила голочок. Сюди. З Новим роком вас, люди! А зараз зустрічаєте учнів другого А-класу з казкою «Дивний новорічний сон». Класний керівник Кібиш Любов Уянівна. Скри-ки-ки, скри-ки-ки! Чи ви бачили таке? Чи ви бачили, чи чули? Вже зима прийшла до нас. Білий м'яким покривалом крила ліс і луг нарада. Даринко, мама гукає додому лягати спати. Так весело пограли сніжки на дворі. Я сніговик, Діда Мороза помічник. Дітям радість дарувати звик. Під санчатами репи сніжок. Подарунки везу мішок для малих лісових звірят, для лисичок, зайченят, білченят. Новий рік – це найкраще свято, а чи згодні зі мною малята? Так! Сніговику, привіт, пузатий, ти куди йдеш? На свято, і тобі привіт, вовчок. Що це ти за мішок? Подарунки – це малятам, світле новорічне свято. Подарунки я люблю, щоб їх вкрасти, все зроблю. Сніговику, невже хтось плаче? Точно, зраку ще не наче. Де швиденько не лінись, хтось плаче, буде. Де це вов? Де мішок? Щось нема нікого, тихо. Подарунки де? Ой, лихо. Що ж тепер скажу малятам, невеселе буде свято. Хочу я допомогти, подаруночки знайти. Мушкетери, поспішайте та сніговика виручайте. Ой, яка ніч настала вмить, що ж ми будемо робити? Місць цієї темноти нам мішечка не знайти. Перепла сніговику, разом знайдемо мішок.
не біда, подарунки хочу. Михайлівна.
нашою сказкою запрошує кафе «Рукавичка» класний керівник Бортик Наталія Віталіївна. Ну нарешті я отримав дозвіл на відкриття кафе. Тепер у лісі відкрию свою власну справу. Треба тільки набрати персонал. А хто в цій рукавичці головний? І я. А ти хто? Я лисичка, сестричка. Візьміть мене, я вмію співати. Учні 3-го В класу підготували казку «Попелюшка». Класний керівник Бортник Тетяна Миколаївна. Where is Cinderella? I don't see her. Oh, Cinderella, what are you doing? Учнів 4-го А класу сказкою «Новорічна подорож». Класний керівник Безушко Ірина Степанівна. Слухайте, не про острів, про буян, не про синій океан, а про подорож казкову на сьогодні підемо. Зустрічайте учнів 4-го Б класу сказкою «Новорічні пригоди Кізоньки». Класний керівник Ситаєв Наталія Миколаївна. Довго мандрувала, до вас в гості завітала, щоб самі. Підготували казку «Сон Зінової ночі». Класний керівник Швирин Лариса Петрівна. Ого, я йду на свято, ці чудові, гарні дні, бо сказати так багато, дуже хочеться мені. Добрий вечір, добрі люди! Я вітаю вас усіх, пісня хай лунає всюди, добре слово, щирий сміх. Далі їхні виступи підхопили учні 5-9 класів зі своїми версіями новорічних мюзиклів. Гарно опасеш, на галявинку козу Василинка повела, а сама під дубком співа. А учні 5-го класу підготували казку «Новорічне диво». Класний керівник Арчук Жанна Миколаївна. Свою шапочку та знайшла шовку. Тепер вона шовка шапочка. А вчений собака знайшов собі нове хобі – їздити на лижах. І хоч він падав більше, ніж у грудні дні, він продовжує навчатися. А тепер реклама. А зараз зустрічайте учнів 6-го А класу сказкою «Новорічні пригоди Коловка». Класний керівник – Лищик Ірина Вікторівна. Немає в нас діда нічого. Зустрічайте учнів 6-го Б класу з казкою «Врятоване свято». Класний керівник – Березнюк Галина Володимирівна. Шолом з рибалками перелинув, вовцям п'ятки лоскотав, вони чуть не втопились. Сумів це
на що позорив така. А учні 7-го А-класу підготували казку «Новорічні дива». Класний керівник Голуб Людмила Захарівна. Щоб ти мені скатерку саму пранку купив, жмот. І взагалі, мені ніколи прибирати. Я на шеймінг запізнююся, міг би й сам потрудитися. Я також не можу, в мене важлива зустріч у боулінг-клубі. А учні 7-го Б-класу підготували казку «Султан Сулейман та Снігурка». Класний керівник – дядечко Раїса Петрівна. Вийшло просто здорово! Ви такого ще не бачили! А зараз зустрічайте учнів 8-го А-класу з казкою «Пригоди Снігурки». Класний керівник – Картава Оксана Віталіна. Ніякого немає! Наша Снігурочка хоче до неї, але ж красива. А на конкурсі краси мінські дірки заважають. Ось хотіла наша Снігуренька перше місце. Зустрічайте учнів 8-го Б-класу з казкою «Країна мрій». Класний керівник Губеня Інна Володимирів. Вірними новорічними традиціями. Туристичне агентство «Країна мрій» здійснить всі ваші мрії. Ми відправимо вас у країни, про які ви і не мріяли. Для початку здійснимо віртуальну подорож. Почнемо з Японії. А учні 9-го А-класу підготували казку «Новорічний карнавал». Класний керівник – Дуліпа Мирослава Анатолійовна. У холодному печалі, може десь у лісах, вечір світла шукала, сонце руку знайшла. Зустрічайте учнів 9-го Б-класу з казкою «Новорічний сон». Класний керівник Оксенюк Ігор Михайлович. От друге діло. Ви бачите, що спорт з людини робить? А що з Баба-Яги робить? Була Баба-Яга, вона вам показала б. І наостанок, як завжди, нас порадували старшокласники. Казкою «Новорічна дива». Класний керівник – Славничка Ірина Володимирівна. Я і став рекламний блог. Я так і знав. Хіба ж ти, діти, людина? Ти ж не Отесана Дубина, Олух Царя Небесного. Іди ти, краще сміттям. Учні 11-го Б-класу з казкою «Сім оленів». Класний керівник – Діда Тетяна Степанівна. Але мій фільм розпочинається ось так. 11-го В-класу підготували казку «Нарада у зимовому королівстві». Класний керівник – Бортник Оксана Костянтинівна. Лицар 11-ї військової когорти Кашпіровський по вашому телефонному виклику прийшов. Клоун ти, а не лицар! Синок, ти куди попав? Як куди? Діду, на коврик. Головний олень, ви куди за своїми орками дивитесь? Позвати воєводу 11-го. Орків чах, лекав нас гоблін. Воєвода, заходь! Діду Мороз! Перевивоці! 15-та когорта поскладена! Пошаткована! Опять вишикована! Майор воєвода! Ти куди за своїми орками дивишся? Василіса, цього гобліна виселити з дядяного палацу. Але нехай нам ще послужить. Добре, діду Морозе. Я не
10-та військова когорта є. О, позвати воєводу 10-ї когорти. Білосніжка на нові лави. Власний керівник Думенко Наталія Іванівна. Ось голова були. А ось недавно приймати досвід делегація з Кусіатина приїжджала. Ой, ну ладно, пошли, я доручу я вам свою справу. Учні 11-го Б-класу, класний керівник міський Сергій Семенович. Підсумком театрального дійства стала новорічна казка у виконанні наших вчителів та працівників закладу. Більше новин ви можете дізнатися з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення!